Чаклун для української армії. На Дніпропетровщині за тиждень вдалося зібрати кошти на безпілотник для місцевої групи аеророзвідки. Задонатили люди майже 400 тисяч гривень. Це навіть трохи більше, ніж потрібно. Запустили збір дніпровські волонтери. І вже цього тижня чекають на пташку. Ось така невелика пташка, кружляючи небом, може знищити колони російських танків, боєприпаси та живу силу ворога. Ці чоловіки захищають не тільки кордони Дніпропетровської області. Вистежують вони ворожі об'єкти і в суміжних регіонах. Ми запускаємо наші пташки, вони обстежують території. Це може відбуватися в онлайн-режимі, це може бути постфактум, тобто борт повернувся додому, повернувся до нас. Ми переглядаємо відео, фотографії, аналізуємо їх, прописуємо координати, якщо ми знайшли там щось цікаве. І передаємо іншим підрозділам. Без дронів на фронті, кажуть військові, як без рук. Без них доводиться відстежувати ворога на осліп. Безпілотники – це фактично очі для армії, тому що вони допомагають завчасно і своєчасно виявити ворога на достатньо великих відстанях. Тим самим допомогти скоригувати ту ж артилерію і, за підсумком, вчасно винищити ворога. На Чаклуна зібрали за тиждень. Треба було 360 тисяч. Вийшло з невеликим хвостиком. Цей безпілотник бачить на 40 кілометрів, тому буде можливість глибше заходити на територію ворога. Наша група коректувала вогонь нашої артилерії за допомогою одного з БПЛА вітчизняного виробництва. І це було дуже ефективно. Ми, щоб не збрехати точно, три колони за нашою допомогою було розбито. Це дійсно розходний матеріал і вартість, скажімо так, того БК, що було знищено, тих колон, що було знищено, набагато більше одного комплексу. Перший політ Чаклуна присвятять всім, хто донатив на нього. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».